Квіти на обдертих шпалерах. Майстрині флористики створили незвичайну інсталяцію у покинутому будинку. Арт-проект дістав назву «Діалог». Організаторки прагнули показати своєрідну розмову природи із людиною. До цієї дискусії долучилася і наша Юлія Трофімова. У будинку номер 19 по вулиці Старокозацькій вперше за кілька десятків років людно. Майстрині-флористки обрали цю будівлю не випадково. Поруч із нею їхня школа. Тож вирішили дати покинутому будинку нове життя. Цілий тиждень працювали і вдень, і вночі. Організаторки зізнаються, у сутінках будівля наповнюється таємничими звуками. Одного разу флористки навіть бачили тут привида. Тож не дивно, що відкриття інсталяції припало на містичну дату – п'ятниця 13-те. Авторки проєкту мали на меті показати, коли люди йдуть, на їхнє місце приходить природа. Всі звикли, що флористи – це букети, композиції, оформлення свадеб, якихось мероприятий. Для нас флористика намного більше. Тому флористика – це те, що має викликати якісь емоції. Для оформлення використовували місцеві квіти та рослини. Загалом більше 10 видів. Мох та соснову кору для стіни збирали в лісі власноруч. У кожної деталі інсталяції своя історія. Для цієї кімнати спочатку хотіли обрати кульбабки, проте згодом змінили їх на пишні аліуми. Квіти тягнуться до сонячних променів, що ледь-ледь проникають до будівлі крізь закриті ставні. Відвідувачі не тільки оцінили кропітку роботу флористок, але й узяли собі кілька ідей на замітку. Для дома кое-что изменить, ну, вот просто даже отвлечься от стереотипа стандартных.